А я ключами сидел обратно. Моментарно! Моментарно! Алло! Алло, немойте наслікавати люди, па... Знаєте ли, за коли хоче вона доći? Алло! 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 Моментально всі се удаліте. Сиди сюди. Сиди сюди. Сакке би се сви макли на бит. Эй! Ovo je mečka, nije meč. Djeru, pali svijetlo, brate, duga. A? Pali rotatriju. Da nam ne priđe.